Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про стягнення аліментів під час війни. Нагадую, наш стрім можна дивитись на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Долучайтесь до перегляду та обговорення. Сьогодні в гостях нашої студії головна юристка відділу організації надання та забезпечення якості правової допомоги, підвищення кваліфікації надавачів регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Дніпропетровській області Анастасія Міхлевська. Вітаю вас. Я вас вітаю. Пані Анастасія, як я розумію, дуже важливою зараз є тема аліментів під час війни, і свідченням цього є ваша робота зараз із такою категорією населення. Безумовно, війна вплинула на усі сфери життя громадян, не оминула жодної категорії населення, і особливо зараз потерпають діти. Тож, будь ласка, розкажіть, як з цим виглядає у вас ситуація, з цими категоріями населення, чи є попит на цю тему? Спочатку військового стану і до цього розірвання шлюбу і стягнення аліментів – це була найрозповсюдженіша тема для того, аби наші юристи допомагали жінкам і не тільки тим особам взагалі, які утримують дітей. Тому, звичайно, це питання дуже актуальне і на сьогоднішній день також, тому що під час військового стану діти, на мою думку, я думаю, багато хто так вважає, потребують ще більшої уваги і психологічної підтримки, і моральної, ну і, звичайно ж, матеріальної. Так, сьогодні говоримо про стягнення аліментів під час війни. Пані Анастасія, які зміни відбулись у законодавстві щодо нарахування та виплати аліментів на утримання саме дітей? Ще з початку військового стану були внесені до деяких законодавчих актів зміни, а саме зазнало змін у нас закон України про виконавче провадження. Ними було обмежено роботу автоматизованої системи виконавчих проваджень. Це такий реєстр, де міститься інформація про стягувача, боржника, де є всі постанови про стягнення, ну і різні обмеження. Проте 4 квітня 2022 року наказом управління Міністерства юстиції було внесено зміни знову, і реєстр знову запрацював, і виконавці таким чином так само запрацювали. Стосовно ще, які зміни зазнали виконавче провадження в нас, це стосується саме стягнення на окупованих територіях, на територіях, де ведуться бойові дії, і було заборонено стягувати кошти саме з заробітної плати, стипендії, пенсії, тобто з доходів, які допомагають людині якби утримуватись. Проте це не стосувалося навіть тоді саме аліментів, тому що аліменти, обов'язок є обов'язком, і кожен повинен сплачувати. Тому наразі аліменти не зазнали таких дуже великих, суттєвих змін, і надалі продовжується як і стягнення примусове, так і в добровільному порядку сплачуються аліменти. І це не залежить від того, чи на окупованій території, чи в зоні бойових дій знаходиться людина, з якої стягують, так? Так. Зрозуміло, дякую. А як можна отримати рішення про стягнення аліментів зараз під час війни? Чи щось з цим змінилось? Взагалі в нас є декілька варіантів для того, аби встановити, як саме будуть сплачуватись аліменти і взагалі з чого це виникає. Це виникає більше з моральної точки зору, тому що кожна людина або домовляється зі своїм, ну ми візьмемо, наприклад, класичну ситуацію, чоловік-дружина, дружина утримує дитину або дітей, і таким чином в неї є три варіанти. Це перше, це усна домовленість з чоловіком, проте, на жаль, з практики таке не досить часто спрацьовує. Другий варіант – це через суд. І третій варіант – договірне, але письмово з допомогою нотаріуса. Про це я розповім трішечки пізніше. А зараз хочу звернути увагу на суд. І перше, що хочу зазначити, що судовий збір, він не сплачується. Тобто жінка може не сплачувати судовий збір. Законодавством нас вона
вона звільнена від сплати судового збору. Далі, щодо суду. Це сама категорія по аліментам, так, чи взагалі? Це сама категорія по аліментам, тобто не потрібно підтверджувати свою категорію якимось іншим чином. Це стосується кожного. Якщо це батько, то батько так само має право подати на аліменти, і це безкоштовно. Тобто ця категорія населення, вона захищена. Таким чином. І до суду особа може звернутися в двох варіаціях. В нас це заява про видачу судового наказу і позов про стягнення аліментів. Чим вони взагалі відрізняються? Заява про видачу судового наказу, вона відрізняється від позову сумою і часом розгляду. Якщо ми говоримо по сумі, то ви можете стягнути в примусовому порядку з на утримання однієї дитини 25% від доходів, на двоє дітей 30% і на троє дітей і більше відсотків 50% від доходів громадянина, з того, з кого ви будете стягувати, наприклад. І, звичайно, це термін, тому що термін в нас займає там 5 днів і загалом, за практикою, оскільки зараз військовий стан, суди дуже нагружені, за законом в нас 5 днів, але протягом 30 днів судовий наказ буде у вас, і ви вже зможете звернутися до виконавчої служби, аби виконавча служба вже стягувала аліменти по цьому наказу. І, звичайно, ще є обмеження по сумі. Таким чином, по судовому наказу можна буде стягнути, якщо це дитина до 6 років, до 21 тисячі гривень, якщо це дитина від 6 до 18 років, то у розмірі 21 180 гривень, якщо я не помиляюся. Тому такі обмеження. Якщо ми говоримо про позов про стягнення аліментів, то таким позовом не передбачено обмеження і є декілька варіантів стягнення аліментів. Це може бути встановлено або у відсотковому відношенні від доходів громадянина, або у твердій грошовій сумі. Тобто це може бути встановлено або 10 тисяч, або 15 тисяч. І даним позовом можна і змінити саму виплату. Тобто була у відсотковому відношенні, а зараз хочемо в твердій грошовій сумі. І таким чином, якби ось такі два варіанти судового вирішення даної проблеми для того, аби примусово вже стягувати, якщо вже доводиться. А від чого залежить ця сума? От затверджена сума або сума цього стягнення? Це залежить від доходів. Від доходів. Тобто законом встановлено в нас 25-30-50%. Якщо не вистачає цих коштів і в іншої сторони все ж таки це дозволяє доходи, то звичайно, що можна змінити на тверду грошову суму і замість там 5 тисяч попросити суд, щоб виплачували 15 тисяч. Проте і в батька, якщо ми беремо класичну ситуацію, і в батька є теж право оскаржувати таке рішення, і на це може вплинути його матеріальний стан, його доходи, може погіршитись так само і фізичний стан. Тому це все більше залежить від індивідуального питання. Розуміла, дякую. Пані Анастасія, а щодо санкцій під час війни, чи застосовуються вони до боржників зі сплати аліментів? Так, і під час військового стану, і діяли санкції. В нас загалом є три категорії санкцій. Це цивільного законодавства, адміністративного і кримінального. Що стосується цивільного законодавства, то ми звертаємось до Сімейного кодексу України, яким передбачено, що у разі, якщо боржник не сплачує протягом від 4 місяців, взагалі ось нічого не сплачує, ні по виконавчому, ні так, і людина може звернутися спочатку, яка взагалі процедура. Стягувач, мати, наприклад, звертається до виконавця, отримує довідку про загальну суму заборгованості. Далі вона вже звертається до суду з позовом про стягнення пені. І в загальному розмірі можна отримати
в розмірі такому ж самому, як була заборгованість. Тобто, якщо заборгованість вже назбиралася 50 тисяч гривень, то, відповідно, суд може задовольнити і таку саму суму, і вже заборгованість буде не 50, а 100. Далі в нас передбачено штраф Кодексом про адміністративні правопорушення. Ну і, звичайно, стаття 164 Кримінального кодексу України. Це в нас кримінальний проступок. Проте людина може отримати обмеження волі і громадські роботи, і штраф. Тому ось такі в нас санкції передбачені законодавством. Також, звичайно, виконавець, коли дуже довго не сплачуються аліменти, вона може зі свого боку так само покарати, забрати права, не дозволити полювати. Тобто там є різні також заходи обмеження. Ну і виїзд за кордон, і там теж є деякі санкції, які застосовують виконавці. Зрозуміло, дякую. А як щодо категорії такої, як військовослужбовці, з них теж стягуються санкції? Так, ще з початку військового стану на них не діяли ніякі обмеження, тобто на загальних засадах військовослужбовці сплачуються. Це стосується їхніх доходів, тільки якщо це доходи не стабільні, тобто це не заробітна плата, це, наприклад, там, ну, допомога на поховання або одноразова допомога на при народженні дитини, ну, тобто це стосується такої категорії. А якщо це заробітна плата, премія, то, звичайно, що стягується і з військовослужбовців також. А якщо бути з безробітними? От, наприклад, чоловік, що втратив роботу під час війни, він теж повинен сплачувати аліменти? Стосовно безробітних, то якщо ми звертаємось до законодавства, і дуже багато таких випадків було і на практиці, і в нашій системі, коли приходить жінка і каже, я хочу подати на аліменти, щоб хоча б та заборгованість нараховувалась, і було зафіксовано, що людина не утримує дитину, то ми звертаємось все рівно з позовом про стягнення аліментів або судового наказу, якщо ми не хочемо, щоб більше там стягнули. Ми звертаємось до суду, і коли вже отримаємо на руки виконавчі листи, звертаємось до виконавця, і виконавець рахує розмір аліментів з загальної суми середньої заробітної плати по області. У нас, наприклад, по Дніпропетровській області середньомісячна заробітна плата сягає десь приблизно 15, може трішечки більше. Тобто, якщо це 15 тисяч і встановлюється 50%, навіть якщо ви не працюєте, у вас немає доходів жодних, все рівно будуть нараховуватись розмір. Ну, якщо це 7,5 тисяч, то це 7,5 тисяч кожного місяця. Ми маємо не забувати про санкції, про які я вже говорила, і ми маємо не забувати про те, що обов'язок є обов'язком, і виконавець також може реалізовувати ваше майно, тому що, ну, все ж таки діти, вони є більш захищеною зараз категорією, і вона першочергова в нас в країні, ну і взагалі, в принципі. Дійсно. Дякую. Існує таке поняття, як договірне врегулювання аліментних зобов'язань. Що це таке і як воно діє? Стосовно договірного, це ми говоримо, ми повертаємось до початку, як я вже зазначала, що є три в нас категорії – це усна, письмова і через суд. Якщо ми говоримо про письмову, то це ми звертаємось до нотаріуса. Стосовно цього складається договір. Даним договором ви можете встановити свої умови. Це, а саме, розмір, коли сплачуються, на що витрачаються ці кошти. Тобто, все, що вам забажається, всі умови. І дані умови, вони реєструються в нотаріуса, нотаріус їх заносить в реєстр. У вас є, відповідно, офіційний договір по сплаті, домовленість. І у разі, якщо одна зі сторін не притримується договору, тобто умови взагалі ніяк не виконує, то, знову ж таки, це питання буде вирішуватись все рівно через суд.
Проте боятися цього не потрібно. Дуже багато хто не хоче. І так само ще питання в нас дуже актуальне, коли батько знаходиться за кордоном. А то або взагалі це в нас людина, яка не громадянин України. І тут вже потрібно теж через суд. І тут тільки через суд потрібно подавати. І потім вже звертатися з даними листами до консульства цієї країни. І так само будуть на загальних засадах стягувати у громадянина іншої країни. Пані Анастасія, бувають такі випадки, коли подала жінка на аліменти, чоловіку там встановили мінімальну виплату, бо зважаючи на його заробіток, відсоток заробітної плати, а потім він десь підробляє, заробляє набагато більше і це все приховує, не підтримуючи зв'язок з жінкою. Чи можна це якось довести і скоригувати, щоб цю суму збільшили? Це, в принципі, теж дуже-дуже розповсюджена ситуація, коли приховуються доходи, ніхто не хоче ніяк. Ну, і стосовно доказів, якщо ви можете, то вам доведеться тоді збирати ці докази, можливо, винаймати детектива, який буде займатися цією справою. Можливо, це і смішно. Проте це наші реалії, це наше життя, і бувають такі моменти, коли батько купує навіть нерухомість, там оформлює на батька, на матір, тут вже ми нічого вдіяти не можемо. Проте, якщо ми говоримо за роботу, хочемо довести, можливо, це на практиці і можна довести, але це дуже багато потрібно витратити своєї власної енергії, моральної емоції, тому якби, на практиці це не досить доказів. І лише, як я розумію, в судовому порядку це можна довести буде? Це так? Лише в судовому порядку, це через такі якби неприємні процедури, скарги до, можливо, до податкової служби, аби вивести на чисту воду, скажімо так. Ну, а загалом, якщо навіть роботодавець і дізнається, я думаю, той чоловік відразу позбудеться цієї роботи. Якщо брати вашу роботу, так, до вас відсоток жінок і чоловіків про аліменти, з теми аліменти приходить, які часті? Я думаю, звичайно, що жінки приходять 95%. Особливо зараз, коли почалась війна, то жінки багато хто повиїжджав, батьки позалишалися. Дуже багато також спорів стосовно дітей, а саме переїзду дітей. Коли жінка без відома чоловіка забрала, і у нас на початку війни всі так виїжджали, то це стосується і аліментів. А чоловіків, напевно, 5%, десь один із 100 буде той, хто утримує. Все ж таки є, так. І давайте наостанок тоді підіб'ємо підсумки, акцентуємо основні засади стягнення або сплати аліментів під час воєнного стану. На чому треба акцентувати увагу? Я вважаю, що потрібно акцентувати все рівно на увазі на дітей, що ми маємо про них не забувати, що наш обов'язок утримувати, піклуватися про наших дітей, про їх майбутнє. Ми маємо про це пам'ятати. Звичайно, щодо порад, я хотіла порадити як і стороні, та, яка хоче стягувати, що все ж таки, якщо у вас не виходить домовлятися, то краще вже звернутися до суду, аби це все було зафіксовано і ви змогли нормально стягувати дані аліменти. А для тих, хто боржник, я хочу також дати пораду, що коли ви сплачуєте такі аліменти, то краще всього в призначеннях платежу, якщо це ми говоримо про картку, то в призначеннях платежу краще за все вказувати, на кого саме, от прямо прізвище, ім'я по батькові дитини, дату народження, суму і за який місяць, для того, аби ви теж себе забезпечили, бо бували і такі ситуації, на жаль. Тобто тому гроші суму переказувались, але не могли довести, що це так, саме аліменти так, були. Що це саме аліменти, тому в призначенні платежу я завжди раджу все ж таки писати. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про стягнення аліментів під час війни. В гостях нашої студії була головна юристка відділу організації надання та забезпечення якості правової допомоги, підвищення кваліфікації її надавачів регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Дніпропетровській області Анастасія Міхлевська. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook OpenTV Media/відкритий. Читайте на сайті OpenTV Media. Нагадую, телефон прес-центру
0168 123 4854. До зустрічі в ефірі.